Слухай, я єдине, що хотів перепитатися, скажіть, будь ласка, а чого от у вас за спиною там моя фотографія зоріє? Тому що зараз буде рубрика «Перевірено на собі». Раніше трошки стартуємо для того, щоб більше поспілкуватися з Леонідом Макаровичем Кравчуком пізніше. Давайте, перевірено на собі. Зараз в рубриці «Перевірено собі» для цього, щоб вона в нас відбулася, хотілося б запросити одну цікаву людину. Заходь, будь ласка, це Олександр Стащенко, відомий дизайнер, людина, яка зараз допоможе нам розібратися з нашими обличчями. Саш, дивись, яка фішка. Я знаю, що ти трошки підготувався. Ми сьогодні говоримо про дідусів і бабусів. Ну, зважаючи на те, що ми молоді люди, і я не знаю, як ти, Оля, але я би хотів подивитися, як я виглядаю, буду виглядати на старості. Давай зробимо з нас старих людей. Ну, завдяки фотошопу і твоїм рукам. А ви мене після того, що ви побачите, не розлюбите? Не розлюбимо. Сідай, Саш, давай. Розпочнемо з Сережі Притули. Сергій. Так, щоб камера це все якось близько. Я думаю, що камера зараз все зробить. І приймемо це все мужньо. Сергію, ходи до нас. Так, ось в нас є така фотографія Сергія Притули. Він тут виглядає файно, гарно. Такий молодий, зелений. Давай, розпочнемо. Що робимо? Солос почнемо. Робимо волосся. А скільки це ти хочеш мені зробити років зараз? Ну, давайте 80. 70. Дивись, ми 70. Хоча... Может быть, если будешь много курить, то, наверное, будет 50. Так, ти робиш мене таким зараз 70-річним дядьком, так? Спочатку да, ми робимо... Потлатим таким рок-н-рольщиком. Давай так, спочатку, як в Притули має бути на старості? Сивину в волосі і біс в ребро. Бо це, а можна це мені, саме а можна мені от 70-річному, як ти мене зараз робиш, ще коло мене поставити якусь 25-річну дівчину, щоб я реально відчував, що мені 70, і я успішний? Ну, це вже вдома. О, дивись, а тобі пасує сивина, Сереж? Саш, ну що ти взяв, що він буде сивим? Це... Та він буде він сив, же сім... зірка, він пофарбує. А, Притула не буде сивим, він буде як Павло Зібров, він буде фарбувати і вуса, і брови, і... І що? І все. А що я сказав, вуса, брови, а, і голову? Хвіст. Так, сивина, далі. Брові. Брови. Теж сиві зробимо? Бо є такі. Брови. О, брови. Це вже не те, що карі очі, чорні брови. Во-первых, убираємо одразу загар. Загар прибираємо? За що? Я так довго засмагав тоді на пляжі. Солярій? Притула засмагає в солярій? Я не відвідую солярій, насправді. Серйозно? Дивись. Притула, а в тебе є вже трошки зморшки? Трошки. Зараз приберемо, на старості не буде. Але це... Так, ніс. А, дивись, так, ми тобі зробимо такий білий колір обличчя, правильно? З носом така ситуація, нос на самом деле росте. Ніс в мене виросте? Так. Да. А я зможу грати на фортепіано? Носом? Всім бізо. Да, а ти знаєш, що носом так само? Одного разу Моцарт... Давайте бороду йому зробимо. Моцарт підійшов до свого вчителя і показав йому ноти, які він написав, п'єску. І сказав, маестро, спробуйте її заграти. Маестро подивився і каже, це неможливо заграти. Ти Притула, ти такими вусами будеш. Дякую, а давай ми зробимо велику бороду. Давайте трошки швидше. А вже є якісь готові варіанти, чи вже немає? Ти ж... Дивись, ти ні, дивись, вас... клас. Ой, клас. Ну і з обличчям що зробимо? О, диви, губи такі зробив. Зробимо ще обличчя, щоб було таке більш крупне. Поріпане обличчя, трошки обвисле і... Що то обвисле? Чого я маю обвисатися? Тому що ти ж не був Сашою на пілінгу в Грузії. Так, широкий мозком. О, Серега, диви, ти... це після Грузії, ми коли з тобою. Слухай, через 10 років ще раз поїдемо. А ти знаєш, я так схожий на Костя Степанкова трошки. Ні, ти будеш дуже милим стареньким. Дивись, Притульчик, в тебе шия з'явиться така здорова. Серйозно? Ну, здорово. Тут про Моцарта тобі було не цікаво, так? Угу. О, клас. А чи... А обличчя схудне. Супер. Дивіться, який буде Притула у старості. Ось таким. Презентую вам Сергія Притулу в якості дідуся. Клас. Давай мене. Давайте наступного. Подивимося на Сашу Педана. Сашенька, а в тебе вже є готові варіанти? Покажи мою одну фотку, а потім другу. Оце є молодий зелений, так? Вже таким, який він буде в 70. Давай. Саша Педан. Я почала половину зробити. Давай наполовину зверху. А немає в нас готових варіантів? Є, зараз буде вже готовий. Дивись. Один чік. Щас. Є. О, ой. О, ні, може, давай мене не будемо показувати. Будем термінатор, термінатор. Зроби його лисим. Сука, ти ж, я не буду таким. Ти будеш лисим. А дійсно схули. Саш, нічого. Дівчата, я вам обіцяю, я таким не буду. А що? Вже один так обіцяв. Хорошочик, тепер давайте Олю зробимо. Давайте ще покажемо мене. А Оля, я знаю, в мене будуть креми. Можна перебиватися чуть-чуть. Давай одразу. Красота, останній раз. Тут, це як депіляція, треба одразу зробити, щоб не було боляче. Давай. Це не лякає. Три, два, один. А що, нормально? Я подібна на свою бабу Юлю. Серйозно? Так.
Оль, клас, а ти будеш симпатичним? Ну, класно. Слухайте, ні, серйозно, ну, я собі насправді... так подобаюсь. А можна це все роздрукувати? Я собі так само подобаюсь. Вже... А я на шию шалик намотаю. Висновок такий, що з нас... Про що думає Оля? А я на шию шалик намотаю. З нас всіх трьох в старості найстрашнішим буде Саня Підан. Це йому буде така помста за те, що він в молодості був файний і на нього велися всі дівки. Це все сказати. Заздрість. Саша, ти мені теж заздриш. Що? Давай ще раз покажемо. Сергія притули до і після. Це Оля. Це Оля? Це Ольчик. Покажи, покажи мене. Це Саша буде такий? Ні, я такий не буду, я вам відвічаю. Будеш, будеш. Відвічаю. Мене просто, я бачив свого батька. А це Притула. Притула, ти теж нічого такий. А можна з такою бородою? А можна йому треба бороду, як Шона Коннері, так точно. Ну що, попереду в нас буде дуже цікава бесіда з дуже цікавою людиною. Це буде перший президент України Леонід Макарович Кравчук. Попереду в нас ще дуже... Що ми ще будемо робити? Не знаю, розберемося. Зараз нам вже просто треба трошечки відлучитися від вас, залишатися обов'язково з новим каналом. Все буде дуже цікаво. І дякуємо Саші Стащенко. Дякую. Спасибо тобі, Саша. Все, побачимося за кілька хвилин.